Основні принципи надання першої допомоги до приїзду швидкої – серцево-легенева реанімація, зупинка кровотечі та звільнення дихальних шляхів. В ректораті УЖНУ пройшов безкоштовний майстер-клас з надання першої домедичної допомоги. Захід організували УЖНУ спільно з товариством Червоного Хреста. Перший принцип – це так, щоб собі самому не нашкодити. Має бути безпека. Звичайно, і відношення до цієї людини, яку ти рятуєш, має бути, теж є такий принцип, що робимо те, що ми би хотіли, щоб робили з нами. Тому працюємо дуже виважено. Дивимося, оглядаємо територію, чи нам нічого не заважає, дивимося довкола, шукаємо людей, хто може нам допомогти, тому що завжди одні руки – це добре, дві пари рук, три пари рук – це намного краще. Далі потрібно з'ясувати, чи немає інших постраждалих. Якщо такі є, треба обрати пріоритетну людину, ту, якій необхідна допомога. Тоді визначаємо алгоритм дій. Спочатку треба визначити життєві показники людини. Є такий принцип не в парамедиків, навіть в рятівників. Недавно я про нього почула – колесо. Тобто спочатку ми дивимося кровотечу, тому що кровотеча може бути критична, легені, тобто чи людина дихає, і з свідомістю вже. І ось так ми і вистраюємо цю допомогу. Якщо є кровотеча, зупиняємо кровотечу, перевіряємо дихання, свідомість. Якщо людина дихає, переводимо її в стабільне бокове положення. Якщо відсутнє, розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. У зв'язку з пандемією від повного циклу 30 надискань на грудну клітку та 2 вдихання відмовились. При зупинці кровотечі важливо знати, внутрішня вона чи зовнішня. Якщо вона внутрішня, то ми можемо це спостерігати по зовнішньому вигляду людини. В неї міняється колір обличчя, вона стає дуже бліда, можливо, навіть липкий піт. Якщо це, наприклад, черевна порожнина, то це будуть навіть сліди, потемніння, кров. Тоді ми заспокоїмо людину, накладаємо холодний компрес, якщо є така можливість, і обов'язково дуже терміново викликаємо швидку допомогу, пояснюємо, що сталося, бо людину треба рятувати терміново. Якщо це зовнішня кровотеча, ми мусимо її зупинити прямим тиском, перев'язкою, шукаємо, чим можемо. Заняття тривало 2 години. Присутні мали змогу отримати як теоретичні знання, так і практичні. Ця інформація є дуже важливою, особливо в теперішній ситуації, розповідають учасники навчання. Бувають різні випадки, я десь в житті своєму стикався з таким, але, на жаль, не знав, як допомогти. Тепер вже набираюся знань, і буду сподіватися, що це не знадобиться мені в житті. Дуже багато нового, хоча інформація, яку нас, наприклад, вчили в школі, вона була, звичайно, корисною, але зараз вона, можливо, трошки застаріла. І тут це якраз таки дуже багато нових методів, як, наприклад, елементарно перевертати людину так, щоб не зашкодити ні собі, ні їй, як надавати першу допомогу до приїзду швидкої. Тому елементарно все було, якщо чесно, дуже потрібним. Незнання вбиває. Знаючи основні правила надання першої домедичної допомоги, можуть врятувати не одне життя, кажуть організатори.